Коли важко вести активне життя, коли сили і енергії обмаль, то людям потрібне спілкування. Відвідувачам у територіальному центрі соціального обслуговування допомагають цікаво провести вільний час. Сюди приходять, аби поспілкуватися, почитати газети, гуртуються у клуби за інтересами. У центрі, окрім гарного настрою, дарують ще й стрижку. Перукарі-волонтери залюбки підбирають зачіску, враховуючи побажання відвідувачів. І кажуть, їхні клієнти не дуже вибагливі. Вони придивляються, ми стараємося зробити, щоб їм сподобалось, щоб пасувало їм. А приносить задоволення така робота? Ну, звичайно, так як ми волонтери, то ми, нам приємно бачити задоволені лиця наших клієнтів. Подобається, дуже приємно мені сюди попадати, дівчата дуже хороші, завжди я задоволена, я дуже дякую. У центрі діє їдальня. Соціально незахищених людей пригощають гарячими обідами. А відвідувачі центру кажуть, готують тут з любов'ю. З любов'ю. Дуже смачно. Дуже-дуже. За добре слово, щиру допомогу підопічні центру дякують працівникам. Стіни в усіх кабінетах закладу прикрашають роботи відвідувачів центру. А от дістатися сюди не так просто, кажуть пенсіонери та інваліди. Дуже погане сполучення. У мене ранена нога. І настільки погане сполучення, що я від 6-го магазину йду пішком. І пробував вже йти від Степана Бандери вулиця, одинакова дорога, дуже погано добиратися. От я сюди приходжу, я ходжу ще поки без палки, але під гору стаю три рази. У Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування стверджують, прислухаються до найменших прохань своїх підопічних. Усе тут налагодили так, аби людям сюди приходити було приємно. Зараз на обслуговуванні в територіальному центрі перебуває близько 3 тисяч людей, а півсотні з них на постійному обслуговуванні. Тут індивідуально підходять до потреб кожного відвідувача. У нас є лікар-терапевт, у нас є психолог, який спілкується з людиною, який визначає, що найбільше потребує людина. Терапевт робить призначення, робить обстеження. Відповідно до цих призначень вже людина отримує реабілітацію. У центрі літні люди та люди з обмеженими можливостями проходять лікувальну фізкультуру, масаж. Нерідко фізична активність допомагає позбутися недуг. Марія Кривецька відвідує центр вже давно. Жінка каже, саме тут їй допомогли після мікроінсульту. У мене був тиск до 200 на 120, на 140. Я як почала приймати ті всі процедури, масажі і дихала то тим всіми травами, і мені почало зовсім робитися легше. І я зрання він ще в мене піднімається, тоді як я трошки, знаєте, похвилююся, то він піднімається, але коли я вже проходжу тут лікування, у мене тиск 120 на 80. У центрі дбають не тільки про фізичне здоров'я своїх підопічних, а й духовне. Консультація психолога – одна з найпопулярніших послуг. Депресія, стреси, самотність – з такими проблемами звертаються інваліди та пенсіонери. Основне, чим я займаюся, я більше створюю умови, де вони могли би більше згармонізуватись. Тому що вже так вирішити глибинно ті проблеми, змінити може і не можна. Ну, можна зробити людину трошки більше щасливішою, дати їй більше енергії, щоб вона трохи може забулася. Тому ми багато займаємося різними руховими практиками, займаємося тілесно-орієнтованою терапією, займаємося танцювально-руховою терапією. Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування знаходиться на вулиці Миколи Лисенка, 8, у міському управлінні соціальної політики. Аби стати відвідувачем закладу, достатньо пройти у центр та принести довідки, які підтверджують пільги. Телефон для довідок 23 56 68. Я хочу, щоб про цей центр знало більше людей, більше інвалідів. Я хочу, щоб ті люди, які сьогодні будуть мене бачити тут і бачити оцей програму про центр, і от, щоб вони розказали всім інвалідам, яких вони знають, що такий центр є, що приходьте, що користуйтеся, що робіть своє життя цікавим.